Понад 2,5 тисячі бюджетних місць у вишах на материку обіцяють цього року абітурієнтам з окупованого Криму в Міносвіти та науки України. Для полегшення вступу планують відкриття 35 освітніх центрів по всій країні. Як готуються до прийому абітурієнтів з Криму у найближчому до анексованого півострова університеті, дізнавалися наші журналісти. Торік до Херсонського державного університету вступило 15 кримчан. 10 на денну форму навчання, 5 на заочну. Керівництво вишу каже, всі навчаються безкоштовно. При всьому тому, що заочна форма не передбачає в більшості випадків бюджетних місць, але для всіх вступників з Криму, які вступали через освітній центр, міністерство знайшло можливість виділити бюджетні місця. Тобто 15 осіб через центр вступало, 15 бюджетних місць для цих дітей ми отримали. В Херсонському державному університеті, кажуть, вступ для абітурієнтів з Криму дуже зручний. Просто в приміщенні вишу вони можуть скласти іспити з української мови, історії України та ще один за обраною спеціальністю. В ХДУ їх понад 50. Сам вступ займає максимум 3 дні. На цей час забезпечується безкоштовне проживання в гуртожитку. Крім того, студенти-переселенці ХДУ мають можливості навчання за кордоном. Набирає обертів освітні програми щодо академічної мобільності студентів, які мають змогу здобувати освіту за окремими освітніми програмами в закладах вищої освіти за кордоном. У нас яскравий приклад – це Поморська академія міста Стлуцьк. На сьогодні ми вже проводимо спеціальний конкурсний відбір студентів, тому що охочих дітей, які брали участь за програмою академічної мобільності, зростає. Для абітурієнтів з Криму у виші пішли ще на низку поступок. Якщо людина за 4 роки анексії не вивчала українську мову, як виняток іспит можуть прийняти російською. Подбали тут і про захист персональних даних. Прізвища вступників з окупованого півострова в наказах про зарахування будуть зашифровані цифровим кодом, тобто гарантована повна анонімність. Реана Алієва, Євген Кучеров, Заман, АТР.